Слава нації, пані та панове! Сьогоднішня тема нашої розмови – друге засідання апеляційного суду у справі мого звільнення з Львівської політехніки. Порушую цю проблему, власне, через те, що це не моя приватна справа, що це насправді вектор розвитку нашої держави. Бо суть не лише в тому, аби перемогти московита, суть у тому, аби вислідом цієї великої московсько-української війни стала побудова якої держави? Національної української держави. Натомість, що ми маємо? Ми маємо яскравий приклад дискримінації відомої особи за мовною ознакою. Саме так. Мене дискриміновано за те, що я захищаю в українській державі українську мову. Позаяк у цьому інтерв'ю пані Соколовій, я, як порахували присутні під час судового засідання, щонайменше 20 разів апелюю до закону. Перед законом рівні всі. І не важить, чи ти цивільна людина, чи ти військовик. Закон ти маєш виконувати. Це все одно, що світлофор. Якщо червоне світло, не важить, хто ти. Ти маєш стояти. Інакше буде аварія. Так само у нашому суспільстві відбувається аварія через те, що ми не дотримуємося наших законів. І ось історія зі мною – це яскравий приклад переслідування людини, яка захищає українську мову усіма можливими засобами. На превелике моє здивування, на друге судове засідання Львівського апеляційного суду представник Львівської політехніки прийшли. Чи прийшов? Перший раз його не було. Він очолює у Львівській політехніці юридичний відділ. Звісно, що основний фігурант цього ганебного дійства і скандалу, незаконного і політично замовного звільнення Ірини Фаріон, ректор Львівської політехніки, не прийшов до судової зали. А було б дуже цікаво подивитися мені в очі цій людині, яка так легко і просто лягла під політичний тиск чинної влади, який, я так думаю, сягає адміністрації президента, чи як вони тепер себе назвали, офісу президента. Пам'ятаєте, коли вони створили цей безпрецедентний скандал, тодішній і теперішній їхній радник на прізвище Подоляк громогласно на якомусь нашому каналі заявив, що її треба карати. Це проголосив той, який служив політтехнологом у Віктора Януковича і бігав там за ним, стрибаючи по сходинках у Межигірському маєтку. Ось ці люди сьогодні допровадили цю справу до такої стадії, що вона перебуває у Львівському апеляційному суді. Дякую суддям, а їх було троє, що вони долучили до нашої справи вже на етапі апеляційної скарги підтримку моїх дій з боку Львівської обласної ради, Львівської міської ради, Івано-Франківської обласної ради, Івано-Франківської міської ради, а також Долинської міської ради. Якщо аналізувати заяви тих органів місцевого самоврядування, то мені за духом, звісно, найбільше підходить заява Долинської міської ради, депутати якої вважають, що людина у формі Збройних сил України публічно взагалі не має жодного права говорити іншою мовою, як державною. Якщо ви всі так мислили, як депутати Долинської міської ради, у нас і війни би не було. Крім того, я дуже тішуся, що на мою вимогу і на вимогу мого адвоката судді повністю передивилися моє відео із журналісткою Соколовою. Перегляд цього відео завершився бурхливими оплесками. У залі було стільки людей, що вміститися вони не могли. Ні в залі, ні в коридорі. Міліціянтів на кожному поверсі, а суд відбувався на п'ятому поверсі, було стільки, як казав мені один чоловік, мабуть суддя,
що такої кількості міліціянтів він не пам'ятає уже давно у споруді Львівського апеляційного суду. Ну, неабиякого злочинця судять. Там сидить цей злочинець перед вами. І якщо підсумувати те, що я говорила Соколовій, і за що мене звільнили, кваліфікувавши як аморальний проступок, взявши цей нікчемний термін із законів часів Совка, і ніхто самому поняттю аморального проступка не дав ще чіткого визначення, а суть аморального проступка насправді полягає лише в тому, якщо є наслідки після того, коли щось хтось сказав і зробив. То цікаво, який є наслідок з того, що говорила Ірина Фаріон Соколові, в які наслідки? Військовики, які начебто образилися на мене в особі якогось там Жоріна, покинули фронт, сіли на танки і виїхали до Московії. Такі наслідки моїх легких і невагомих слів. Але основний посил був ось такий. Перше, виконуйте закон. Це по-перше. Друге, вчіть українську мову. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Це називається аморальним проступком. Чи, наприклад, ось це. Ну, чекайте, ми не можемо назвати їх кацапами, каже Соколова. Ну, це ж несправедливо. На що я відповідаю? Ну, чекайте, якщо вони, я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай назвуть себе русскими. Що їм заважало за 30 років вивчити українську мову? Це аморальний проступок. Люди, це повне і абсолютне божевілля. Але у нас в державі це відбувається. Тому смію стверджувати, рішення суду насправді буде свідчити, у якому напрямку рухається наша держава. Вона рухається до незалежної самостійної держави, де працюють закони? Чи це не держава, а псевдоутворення, якою керують окремо взяті персони, які з волі випадку стали очільниками цієї держави? Чи судова гілка влади буде виконувати замовлення спілки ФСБ і деяких представників української влади? Бо я не маю сумніву в тому, що вся ця трагікомедія, яка була розіграна у листопаді, і під Львівську політехніку була зігнана зграя якогось лівацького шабашу, це насправді сценарій московського ФСБ у злучці із нашою недовладою. Які основні посили я зробила на цьому апеляційному суді? Основні посили – це був аналіз абсолютно неправочинного рішення судді, суду першої інстанції, а саме такого собі Стрільбицького, про що я вам вже неодноразово розповідала і на своєму блозі «Української правди», а також на окремому відео. А сьогодні я хочу загострити вашу увагу на тому, як керівництво Львівської політехніки намагалося підвести під моє незаконне звільнення хоч якусь підставу, насправді показавши свою абсолютну неспроможність і свою залежність від певних політичних структур, які, очевидно, товариша Бобала тримають за одне місце. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що після того, як мене вже було звільнено 15 листопада, з якогось дива засідав ректорат Львівської політехніки, не дочекавшись рішення комісії, яка мала розглядати начебто мій аморальний вчинок, не дочекавшись рішення комісії, тому що комісія мала ухвалити це рішення аж до 23 листопада. Натомість ні з того, ні з цього починає у Львівській політехніці під головуванням Бобола засідати ректорат. І цей ректорат, відповідно, не маючи на це жодних повноважень, ухвалює рішення звільнити з роботи Ірину Фаріон за аморальний проступок, не вказавши,
Що насправді є аморальним проступком? Як я почула від представника Львівської політехніки на судовому засіданні, аморальним проступком є те, що я сказала, що я не можу вважати тих людей, які не говорять українською мовою, українцями. Панове, це, на думку ректора Львівської політехніки і його поплічників, є аморальним проступком. Ви уявляєте собі щось подібне в притомній державі. І ще що саме, копія протоколу не містить жодної інформації, що згадане відео переглядали на ректораті. Лише йдеться про пропозицію про ректора Жук переглянути запис, увага, та встановити факт наявності або відсутності аморального проступку професора Ірини Фаріон. Аморальний проступок може встановити його суд. Суд першої інстанції також не встановив, у чому ж полягає мій аморальний проступок, не навівши жодного мого висловлювання, яке підлягало аналізу і вислідом якого була певна дія. Протокол не містить інформації, чи переглянули відео. Протокол не містить, які конкретно слова. Натомість троє осіб, які виступили, я хочу, щоб ці слова звучали, ці прізвища звучали, щоб ви їх знали, бо велике зло безсиле, якщо йому на допомогу не стає мале. Малесеньке таке, ось малесеньке зло. Троє осіб виступили на цьому ректораті. Прізвище Корж, Давичак, Жежнич. Вони говорили загальні фрази, навіть не згадуючи при цьому прізвища Фаріон. Далі вони запропонували пункт ухвалили, яким чином ухвалили. Ніхто з них не голосував. Жодного підпису про те, що вони голосували, жодної процедури голосування немає, але всі погодилися із формулюванням Жук, переглянули це відео. Далі наголошую на тому, що копія протоколу не містить аналізу моїх конкретних висловлювань, що мали би бути потрактовані як аморальний проступок. Натомість ми читаємо ось там таку абсурдну констатацію, яку насправді їм підкинули наші політикани, що є аморальним проступком, оскільки вони принижують честь і гідність військовослужбовців України, порушують загальноприйняті норми і правила, а також суперечать моральним засадам та цінностям сучасного українського суспільства. Ви ще не розроготалися там? А відтак дискредитують виховну роль науково-педагогічного працівника університету та суперечать змісту його трудової функції. Ви вловили, яка вата слів? Отже, чию конкретну честь і гідність я принизила, я не почула, бо якщо немає скарг на це, то тоді це теоретичні припущення. Далі дискредитують виховну роль науково-педагогічного працівника. Ну, очевидно, ці прислужники Бобала не читали закону про освіту. Закону про вищу освіту, де вищі навчальні заклади абсолютно позбавлені від виховної функції. Вищі навчальні заклади здійснюють функцію навчальну, а не виховну. Тобто виставляти до викладача вимоги, що він виховує так або по-іншому, для цього немає жодного законного підґрунтя. Крім того, скасовано взагалі посаду ректора із виховної роботи. Такий вислід ухвалення вкрай недоладного закону про вищу освіту. Ну, але нашим маленьким гномам, які ходять під тою чи іншою політичною паличкою, закон не є керівництвом до дії. Ректорат не наділений, наголошую, шановне панство, повноваженнями надавати оцінки діям працівників університету щодо їхньої відповідності нормам моралі, тому що це компетенція суду. Я тішуся, що суд зміг проглянути це відео і зробити для себе належний висновок. Так само тішуся з того, що суд долучив заяви обласних рад, проти чого був представник Львівської політехніки. Наступне судове засідання відбудеться 29 травня. Я сподіваюся, що
той, хто захоче прийти на судове засідання, знайде для цього час. А вам я буду дуже вдячна, якщо ви підпишете відкритого листа на мою підтримку щодо незаконного звільнення. Тобто під цим відео ми подамо вам електронну адресу Google форми, де ви зазначите про свою підтримку, вказавши своє прізвище, ім'я, по батькові. І, звісно, для нас дуже важливо знати, яку категорію українців ви представляєте. Чи ви належите до військових віків, чи ви належите до нашої прекрасної професури і доцентури, чи ви студенти, чи ви представники іншої верстви. Це все надзвичайно важливо, бо якщо сьогодні мене звільняють у незаконний спосіб, і якщо судова гілка влади працює, виконуючи політичні вказівки, то це може стосуватися надалі і кожного з вас. Зрештою, в нас тому і були репресії в 1937 році, в 1972 році і в 80-х роках, що прекрасна українська спільнота мовчки реагувала на те, як розпинали яскравих особистостей. Коли я це вчила з книжок, я не уявляла собі, що це колись може стосуватися мене. А тепер я розумію, чому ці репресії відбувалися у тих роках, які я назвала. Власне, через те, що є маса безмовних людей, яка просто спостерігає за тим, як щодо окремих осіб чинять репресії. Тому, якщо ми хочемо з вами жити, ми хочемо з вами жити у вільному суспільстві, і якщо ми хочемо реально заслуговувати на повагу один одного, то треба усі ці несправедливі дії належним чином оцінювати і чинити їм кардинальний спротив. А на завершення, шановне панство, я нагадую вам, що пропоную акцію, яка називається «Книжка для нашого воїна із моєї бібліотеки». Цього разу я пропоную зі своєї бібліотеки свою книжку. Не знаю, чи мені вдасться ще її пропонувати, бо її вже практично немає. Ну, звісно, що в продажу вона є, але я її як такої вже не маю. Це моя остання монографія «Англізми і протианглізми. 100 історій слів у соціоконтексті». Отже, я виставляю стартову ціну на цю книжку 1000 гривень. Ваша пропозиція – це ваша пожертва на потреби 4-го батальйону «Сила свободи» бригади Нацгвардії «Рубіж». Вашу пропозицію ви надсилаєте мені на електронну пошту, змагаєтеся поміж собою, і впродовж кількох днів я обираю того, хто за цю мою працю 717 сторінок у співавторстві з Галиною Помилуйко-Недашківською і Анною Бордовською виставляє ту суму, яку вважає за потрібну. Тобто, хоч що би ми сьогодні робили, ми маємо з вами працювати на загальну перемогу. І не буде реальної перемоги на фронті, якщо ми не будемо перемагати всередині країни. Тому для нас з вами так важливо перемогти у суді і, зокрема, у цій апеляційній інстанції. І якщо ми не здобудемо перемоги в апеляційній інстанції, буде наступна інстанція, касація або Верховний суд. Але ми ніколи не перестанемо боротися за правду, бо задля цієї правди ми і прийшли у цей світ. Отже, розігруємо цю книжку, допомагаємо нашим Збройним силам і вперто робимо свою велику справу визволення України і зовні, і всередині. Слава нації, смерть ворогам!